Кримчанину Рудему Шабадінову всього 40, та за своє життя йому вже двічі довелося залишати рідний дім. Спочатку в Узбекистані. Туди у 44-му примусово виселили його родину під час масової депортації радянською владою кримських татар. Тоді з ними довго не церемонилися. 15 хвилин на збори і в товарний потяг. Більш половини сім'ї просто не доїхала до Узбекистана, до міста призначення. По дорозі навіть не ховали, просто трупи викидали. Кого просто, хто за водою побіг, не встиг до ешелону, лишався там десь потім. Мій дідусь пішов воювати за радянську владу, а приїхав, менше половини сім'ї своєї знайшов в Узбекистані, менше половини, в 49-му році. 11 років він не бачив свою родину. З отриманням незалежності України вся родина повернулася в рідний Крим. А переїхати із дому вдруге Рудема змусила окупація у 2014-му. Тоді із півторарічним сином на руках йому довелося покинути рідне місто Джанкой, родину та друзів. Криму я займався торговлею, як всі наші мої соотечественники. Тобто займався оптовою розпродажею овочів і фруктів. Тобто я їздив постійно по Україні. Я всю Україну об'їздив, я знаю її всю. А як от перекрив, я зрозумів, що я просто не зможу буду підняти свою дитину при той владі. Там вона просто нікому не потрібно. Розумієте, він ще у мене дитина народила в Запоріжжі, у мене дружина була запорізька сама по собі. Новою домівкою для них став Тернопіль. Тут чоловік працює паркувальником. Каже, на життя вистачає, та все ж мріє повернутися до улюбленої справи. А це кримський татарин Рустем. Його бабуся в 44-му також потрапила до Узбекистану. Дуже важко було, коли їхали. Вона була дуже маленька, вона теж сама так нічого не пам'ятає. Їй було 5 років, по-моєму. Так, десь 5 років. І виходить, вона сама нічого майже не пам'ятає таке, що коли їхали в поїзді, там, закинули їх в вагони і відправили. І не відкривали, прям там в туалет ходили, все там. Їсти не було що. Бабуся у 90-х повернулася в Крим, проживає там досі. На старості покидати рідний дім знову вона не захотіла, та й не змогла. А Рустем пригадує, коли в його судак прийшли так звані зелені чоловічки, довелося обирати – російський паспорт або заробітки в Росії. Прийшла, так скажемо, Росія і зарплати лишились такі самі, як були в гривнях, але просто переклали в рублі, а ціни піднялись. І прийшлося їздити туди. Я їздив в Нижній Новгород, там працював на стройці. А 2 роки тому Рустем із дружиною переїхали у Тернопіль. Тут же облаштувалися, мають роботу. Наразі у нашому місті проживають кілька десят кримських татар, що стали переселенцями з анексованого півострова. Сьогодні герої нашого сюжету вшановують пам'ять 200 тисяч співвітчизників, які стали жертвами радянської депортації 74 роки тому. І не лише спільна туга за батьківщиною об'єднує Рустема та Рудема, а й надія, що одного дня вони повернуться в рідний, вже український Крим.